Біля Бранденбургських воріт синьо-жовті стяги. Українці, які мешкають у німецькій столиці, зустрічають гостя з Нідерландів. Ультрамарафонця Боаса Крахтвейка, який біжить в Україну. Сьогодні він в Берліні. Сьогодні 16-й день мого марафону до Києва, і я почуваюся добре. Кожен день виникають якісь труднощі, але я з ними справляюся. Я пообіцяв собі, що буду бігти так довго, як зможу. Потенціал більший за всі перепони. Після короткої зупинки Боас рушає далі. Позаду 700 кілометрів марафону, який стартував у Нідерландах. Попереду Польща і Україна. Амстердам-Київ. 2500 кілометрів за 50 днів. Боас Крахтвейк біжить, щоб показати європейцям, наскільки близька війна, яка йде в Україні, і зібрати кошти для придбання карет швидкої допомоги для українських лікарень. Україну Боас Крахтвейк підтримував від початку повномасштабної війни. У перші тижні він машиною забрав біженців з українсько-польського кордону, а потім вирішив зробити те, що вміє найкраще – побігти. Коли я повернувся до Амстердаму, я постійно думав, що ще я можу зробити. Я допоміг кільком людям, але це ж крапля в океані. Треба зробити щось більше, сильніше. Я завжди хотів показати людям, наскільки ця війна близько. І тут я зрозумів, нема кращого способу це зробити, ніж до неї добігти. У прямому сенсі цього слова – добігти до війни. Щодня Боас пробігає 50 кілометрів і під час кожної зупинки спілкується з людьми. Приймають дуже добре. Я біжу з трекером, і люди можуть подивитися мій маршрут. Дуже часто по дорозі я бачу людей з українськими прапорами, які виходять мене привітати. А деякі навіть приєднуються і біжать зі мною. Хтось 20, а хтось навіть 30-40 кілометрів. І, звісно, нас дуже підтримують у соцмережах. Отримуємо купу повідомлень. За 16 днів марафону Боас вже зібрав 30 тисяч євро. Це третина суми, яку він хоче зібрати на придбання машин швидкої допомоги для українських лікарень. У Києві ультрамарафонець планує фінішувати 10 вересня. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.